Здається, що це просто якісь маленькі гачки. Але саме вони рятують, коли треба дістатись туди, куди не пролазить жоден інструмент. 4 форми під будь-який кут і будь-яку щілину. Для сальників, манжетів, ущільнювачів ідеально. Є варіант преміум топ-тул з міцнішою сталлю та ергономічними ручками і бюджетний інтертул. Простіший, але свою роботу теж знає. Мініатюрні, але незамінні, бо іноді саме отакий гачок вирішує, буде сьогодні ремонт чи боротьба.